На Київщині отруїлися двоє дівчат-підлітків. Одна дитина померла, друга в реанімації. Дівчата просто повторювали відео, що побачили в одній із соцмереж, і випили 40 таблеток дротаверину, аналогу ношпи, який можна купити вільно в будь-якій аптеці. Припускаю, що це відео було завданням в одній із суїцидальних груп на кшталт «Синього кита». Трагедії з самогубством серед підлітків, на жаль, не рідкість, і винні саме куратори груп смерті. У ліцеї з промовистою назвою «Гармонія» розігралася жахлива трагедія. За даними поліції, двоє дівчат із міста Боярка надивилися відео в TikTok на кшталт «Випий 40 таблеток і подивись, що буде». І випили пігулки дротаверину. Кожна з дівчат вжила по 40 таблеток цього препарату. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть 13-річної дівчини. Її 12-річну подругу доправлено до медичного закладу. Інша дівчинка нині у лікарні, її життю нічого не загрожує. Дитина потрапила в середньому ступені тяжкості, зараз стан дитини залишається таким же. Життю дитини нічого на даний момент не загрожує. У школі, де навчалися діти, коментарів не дають. У телефонній розмові директорка повідомила, що в їдальню дівчата точно не заходили. Поліція порушила кримінальне провадження за доведення до самогубства. Потравилися, і все. Ви ж знаєте зараз цю молодь. Ну вони що угодно зараз употребляють. Біда сталася сьогодні і у Києві. У Дарницькому районі столиці з 14-го поверху випала 13-річна дівчинка. Причини смерті нині встановлює слідство. Та експерти попереджають, в Україні нова хвиля самогубств серед підлітків. Від початку року вже троє дітей позбавили себе життя. 9 днів назад одурманена і доведена до самоубійства групи смерті типу «Синього кита», 13-літня внучка моєї рідної сестри зробила свій роковий шаг з 17-го етажа в вічність. Відчайдушний пост про смерть онучки написав пан В'ячеслав. 13-річна школярка на початку лютого покінчила життя самогубством. Чоловік каже, це все наслідок так званих груп смерті із соцмереж на зразок «Синього кита». Первые изменения появились после зимнего карантина. Пропало желание делать уроки, не выпускала телефон из рук во время еды. Однажды на вопрос бабушки, как дела, ответила, еще не сдохла. Именно такую лексику используют в группах. Вона була контактна, відкрита, ну абсолютно дитина зайнята. Вона і англійською займалася, і китайською, і японською. Так про дівчинку говорить директор школи, де та навчалася. Каже, Ніка була старанною ученицею із хорошої родини. До самогубства, скоріш за все, і призвело спілкування у чаті невідомої групи. Ці чати, вони виводять людину з стану психічної рівноваги. І дитина, вона приймає рішення абсолютно неадекватне. Експерти кажуть, у суїцидальних групах є куратори, які добре знаються на дитячій психології. Заманюють підлітків обіцянками допомоги. Далі просять виконати якесь небезпечне завдання. У разі невиконання – висміювання і шантаж. Несколько ночей перед трагедією Ніка не спала. Їй просто не давали спати. Як вияснилось, кожну ніч рівно в 4:20 куратори давали завдання. Психологи кажуть, підлітковий вік – найуразливіший. Нещасне кохання, нерозуміння однокласників та батьків – основні причини, чому підлітки шукають підтримки в інтернеті. І радять батькам побільше розмовляти з дитиною та частіше моніторити їхні гаджети. Якщо там з'являються якісь такі сообщення, от знаєте, ну, ненавижу школу, там, життя – говно, все мене достало. Якщо це не один такий емоціональний меседж, а це от якась така, ну, система, то це вже говорить про те, що подросток крізь помощі і внимання. А ще не лишати поруч з дитиною доступ до мережі на ніч, бо саме в цей період активізуються так звані групи смерті. І психологи, і вчителі закликають батьків уважно придивлятися до дітей. Бо, як показує практика, навіть якщо у родині все добре, від такої біди ніхто не застрахований. Бо виявити і покарати кураторів суїцидальних груп дуже важко. Так от, оцих синіх китів ніхто не розслідує. Наталія Жуковська, Олег Корнієнко та Євген Зозуля. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.